Для вищих карбонових кислот характерні всі ті самі властивості, які притаманні і для карбонових кислот. Ми пам'ятаємо, що у вищих карбонових кислот є довжележний вуглеводневий ланцюг, і через наявність цього ланцюга карбонові кислоти можна поділити на насичені та ненасичені. Насичені карбонові кислоти будуть проявляти схожі властивості, е, схожі з ненасиченими вуглеводнями. У них є е, Подвійний зв'язок, і по цьому подвійному зв'язку вони можуть приєднувати одновалентні замісники. Можна розглянути такий приклад перетворення ненасиченої олеїнової кислоти на стеоринову. Олеїнова кислота по подвійному зв'язку приєднала два атоми гідрогену і перетворилась на насичену стеоринову кислоту. Також однією з важливих промислових властивостей вищих насичених карбонових кислот є взаємодія з логами, тому що під час взаємодії вищих, нас, вищих карбонових кислот з логами утворюється такий клас речовин, і для нас є він більш відомий, як мила. Розглянемо взаємодію стеорину з, з лугом натрій гідроксидом. Також ці ще ці реакції називають реакції омилення. Мила – це солі е, натрія і калію вищих карбонових кислот. Вони у своєму складі мають неполярну частину це вуглеводневий радикал, та полярну частину це карбоксильна група, яка перетворилася в результаті заміщення атомів гідрогену е, металом, перетворилася на полярну групу. Всі мила можна поділити на дві категорії: солі вищих карбонових кислот, е, які утворилися в результаті омилення. Натрій гідроксидом вони утворюють тверді мила. А солі вищих карбонових кислот, які у своєму складі мають калій, це рідкі мила.